Любі мої, усім доброго ранку. Вмикайте, будь ласка, ваші камери. Ми неймовірно раді вас вітати. Ну що, покажіть мені, будь ласка, в кого випав сніг? Так, і хто сьогодні буде вже на санках роз'їжджати? Супер, молодці. Я сподіваюся, в тих, кого не випав, обов'язково ще випаде, тому що в мене за вікном вже снігу майже по коліна, і будемо тоді починати правильно грітися і прокидатися. Тож, сьогодні нам розігрітися допоможе пані Дар'я і прокинутися. Тож, мої любі, будьте уважними, кмітливими, як завжди, і мегаактивними. Дар'я, доброго вам ранку! Доброго ранку! Так, бачу, всі вже готові, да, починати. Да, так, готові. Давайте, сідаємо на підлогу. Можна починати сидячи, коли треба буде вставати, я буду казати. Дивіться, ручки тримаємо отак. Долоні розщеплені, кулачки не тримаємо, долоні отак. І лікті дивляться в сторони, не вперед, а в сторони. Далі, дивіться, розвертаємо корпус в ліву сторону, а голову тримаємо спереду. Лицем дивимося вперед і назад. В другу сторону лице розвертаємо, дивиться лице вперед і повертаємо назад. Да, бачу, що у вас виходить. Давайте 20 разів треба зробити. Дивіться, головний нюанс всього цього – це того, що корпус крутиться, а голова не крутиться. Лице дивиться завжди вперед. Угу. Давайте починати. 20 разів під мій рахунок. Один. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, 16, 17, 18, 19, 20. Добре, є, ручки опускаємо. Далі дивіться, будемо піднімати руки вгору через сторони, зводити їх навхрест і повертати назад. Тільки, дивіться, коли руки зводяться за головою навхрест, стараємося в ліктях їх не згинати, щоб ручки були рівними. Завели сюди і повернули. Завели і повернули. Угу. Да. Давайте 10 разів також під мій рахунок. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Далі будемо рухати руками отак навколо. Але дивіться, тут також є один нюанс. Коли рука заходить назад, ви не маєте розвертатись корпусом. Плечі завжди дивляться вперед, голова дивиться вперед, рухається тільки рука. В задньому положенні, тобто коли вона ззаді, вона може трошечки уходити в сторону. Нічого страшного. Головне, щоб плечі дивилися вперед, щоб плечі не крутилися туди-сюди. Давайте спочатку правою рукою робимо рухи назад. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім, дев'ять, десять. Є, добре. Тепер лівою рукою рухаємо назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Тепер руку міняємо і міняємо напрямок. Тепер будемо рухати рукою вперед. Угу. Давайте. Один. Два.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. І іншою рукою також вперед. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Угу. Добре, плечі трохи розім'ялися, так? Да? Так, да, бачиш, розім'ялися. Добре. Далі дивіться, треба буде встати на 4 опорні точки. На коліна і на руки. Ваша задача буде витягувати ногу назад, руку вперед, але протилежно. Якщо права нога назад витягується, то ліва рука витягується вперед. І потім навпаки. Отак от. Витягнули лікоть і коліна рівне і повернули назад. Потім навпаки. Ліва нога, права рука. Підняли, витягнули і поставили обережненько. Угу. І дивіться, головний нюанс – це те, що коли ви витягуєте руку-ногу, щоб назад вони не плюхались. Обережненько опускаємо повільно і потім піднімаємо іншу. Готові, да, починати? Давайте, 16 разів треба зробити. Зараз права рука, ліва нога. Підняли, опустили. Раз. Ліва рука, права нога. Підняли, опустили. Два. І міняємо руку-ногу. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 6, 11, 12, 13, 14, 15, ще разок, 16. Є, добре. Далі знову залишаємось сидячи. Одну руку ставимо на підлогу за рахунок того, що дивіться, наприклад, я сижу, у мене стопи під ногами. Тобто я сижу отак. За рахунок цього, коли я ставлю руку на підлогу, я трошки скручуюсь. Розуміли, да? Тобто, якщо я буду сидіти повністю на підлозі, я можу не скрутитись. А тут треба буде трошки скрутитись, трошки нахилитись. І цією рукою робити такі махи. Раз, і повернулись. Два, і повернулись. По 10 на кожну сторону. Давайте, ручку поставили на підлогу. А, і ще, руку від підлоги не відриваємо. Вона постійно стоїть на підлозі. Давайте 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Тепер іншу руку ставимо на підлогу. І рука, яка до цього стояла на підлозі, робимо нею махи. Також 10 разів. Давайте під мій рахунок приготувались. І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще два рази. 9, 10. Угу. Є, добре. Далі дивіться, наступна вправа така трошки на подумати. Ваша задача буде з цього положення нахилятися вниз, але нахиляємося не просто нахилились і піднялись, а попа залишається сидіти на п'ятках, руки можна поставити вперед, спинка рівна, і ваша задача буде животом доторкнутися до ніг. Тобто, от, нахилились, животом торкнулись і піднялись назад. Нахилились, животом торкнулись і піднялись назад. Якщо ви будете все правильно робити,
то у вас спинка має залишатися рівна впродовж усього цього, всієї цієї вправи. Угу. Не згорблюємось, лопатки не розводимо, плечі вперед не дивляться, плечі дивляться в сторони, лопатки розвели, спину вирівняли, руки поставили на підлогу. Угу. Да-да-да, бачу, що у вас виходить. Давайте, 15 разів. Давайте, ручки поставили, нахилились. Один. Два. Три. Спинка рівна. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Лопатки зводимо. Дев'ять. Десять. Торкаємося животом. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. 15. Добре. Є. Угу. Добре. Наступна вправа – лежачі. Хто там ще не проснувся, кому ще хотілося полежати, зараз трошки полежимо. Зараз я свого коврика розверну. Дивіться. Лягаємо на підлогу. Ручки тримаємо біля плечей. Не десь далеко, не десь спереду, не біля живота. А от є плечі, поставили руки на підлогу. Так, да. І лікті дивляться наверх. З цього положення вам треба буде підняти корпус, не піднімаючи таз. Таз залишається, бачите, таз залишається на підлозі. От, підняли корпус і опустили. Підняли корпус і опустили. Ручки повністю вирівнюються. Коли піднімаємося наверх, ручки мають бути повністю рівні. В ліктях руки згинаємо тільки, коли починаємо опускатися. Угу. Давайте, 10 разів, не поспішаючи, головне, не поспішаючи. Під мій рахунок. Один, опустились. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два рази, дев'ять, десять. Затримались в верхній точці і стоїмо так 30 секунд. Я засікла. Ага, ручки стараємося не згинати. Відчуваємо, як трошки прогибається спина, розтягується поясниця. Поясниця – це кістка, яка знаходиться на перетині спини і ніг. От вона отам зараз має гарно розтягуватися. Ще 10 секунд залишилось. Ще тримаємося. 3, 2, 1, є. Опускаємось. Добре. Далі дивіться. Ми зараз поясницю трошки напрягли. Вона зараз має так добре відчуватися, що в ній там щось відбувалося. Зараз треба буде її навпаки розтягнути. Розтягнути, щоб вона прийшла в те положення, в яке їй потрібно, щоб вона не була, щоб вона у вас не відчувалася. Тому зараз дивіться, встаємо на чотири опорні точки, на кісті і на коліна. Дивіться зараз уважно. Треба буде робити вправу, яка називається кішечка. Отак от. Горбимось дуже сильно і вертаємось в попереднє положення. Але от сюди не прогинаємося, тільки от в таке положення, в пряме. Рухаємось наверх спиною і повертаємось в попереднє положення, не прогинаючись. Давай, 10 разів. Один, повернулися, не прогибаємось. Два, три, чотири, п'ять, ой, молодці які. Шість, сім, вісім, дев'ять. І робимо десятий і затримуємось на 10 секунд. Один, два, три. Тягнемо спиною в стелю. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є, розслабились, лягли на підлогу.
трошки порухались, піднялись, трошки так порухались. Угу. Добре, я думаю, що ваша спина гарно себе почуває. Вона зараз не має боліти. Добре, далі всі інші вправи будемо робити стоячи. Стаємо так, щоб ноги були ширше ширини плечей. Так, мене там добре видно? Так, добре видно. Ноги ширше ширини плечей, коліна впродовж усіх вправ, які ми будемо робити далі, не згинаються. Угу. І спинка також. Залишаємо спинку рівною, плечі розправляємо в сторони, лопатки ззаду зводимо, не горбимось і отак стоїмо. Зараз будемо робити нахили до однієї ноги. Наприклад, до правої зараз. Давайте я буду до правої робити. Робимо нахил, торкаємось носочку, піднімаємось. Угу. Да. Давайте 10 разів до однієї ноги. 1, 2, 3. Коліна не згинаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ще разок. 10. Є. Добре. Тепер будемо рухатись до іншої ноги. До однієї. Угу. Ногу поміняли, трошки корпус в сторону розвернули. І робимо так само 10 повторень. 1, 2, 3, 4, 5. Коліна стараємось не згинати. 6, 7, 8, 9, 10. Є. І так само зараз будемо рухатись всередину, поміж ніг. Угу. Так само 10 разів. Спинка рівна, плечі в сторони дивляться, повністю розвернені. Ноги рівні і нахиляємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ручки склали за спиною, тримаємось рука за руку. Зараз ми нахиляємось і в нижньому положенні знаходимось 10 секунд. Угу. Нахилились і стоїмо, коліна рівні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Добре, піднімаємось. Зараз трошки поприсідаємо, буде 10 присідань, але дивіться яких. Ноги ставимо трошечки ширше ширини плечей, тобто вужче, ніж було до цього. Нахиляємось, беремося за свої пальчики. Із цього положення згинаємо ноги, опускаємо попу, сідаємо і вирівнюємось. Коліна не обов'язково вирівнювати до кінця, обов'язково, щоб ви трималися руками за пальчики. Угу. Давайте, 10 разів. Нахилились, за пальчики взялись. І починаємо. Сіли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сіли. І сидимо. 10 секунд. Паточки залишаються на підлозі. Ага. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Встаємо. Добре. Давайте зараз одненьку вправу зробимо. Згадуємо, як ми робили на початку. Коли ми сиділи, розвертали корпус, але голова не розверталася. Зараз дивіться, те саме робимо, але стоячи і додаємо ще один елемент. Ваші ноги, ваш таз, ваші бедра завжди мають дивитися вперед, і голова також має дивитися вперед.
розвертається тільки верхня частина корпусу. Ручки поставили, кулачки не згинаємо. Розвертаємо плечі і назад. Тільки руки рухаються. В іншу сторону і назад. Угу. Давайте, 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Лікті не опускаємо. 9, 10, ще 10, 11, 12, головою не крутимо, 13, 14, 15, 16, ще 4 рази, 17, 18, 19, 20. Є, добре, ручками порухали, верхню з їх позаводили, головою трошки покрутили. Є. Раз присіли, встали. Добре, є. Добре. Що, ви потомилися? Та потомилися, я бачу, потомилися. Нічого, зато така бадьора рухинка дасть нам, вам всім заряд енергії на цілий день. Я сподіваюся, що ще й на завтра вистачить цієї енергії. Дуже дякуємо. Так, у нас є декілька ручок. Матвійчик, посунуть пальчик. Ой, я вибачаюсь. Мені треба бігти. Так, тому так, ми так. Ми під'єднаємося і поспілкуємося ще з дітками трошки. Матвійчик. Да? Все, пока-пока. Дар'я, до побачення, до нових зустрічей. Матвійчику, що ти хотів спитати? Я хочу показати, хто в мене є. Супер. Це що таке? Бо дуже погано видно. Это такой, ну, бомбастический, ну, молоток. Ага, я зрозуміла. Дуже тобі дякую, Софія Ізмайлова. Мені дуже сподобалась рухинка. Дуже тобі дякую, сонечко. Бачу, що ти робила і дуже старалася. Нікулечка, доброго ранку. Мені подобалося. Клас. Треба було тільки 5 минут, тільки 5 хвилин. Нічого, зайчику, ти можеш ще передивитися, якщо тобі мало. В нас багато рухунок, вони проходять кожного дня. Тому, якщо в тебе буде можливість, наступні заняття, під'єднуйся і вмикай світло, щоб ми тебе також бачили, тому що я бачу зараз лише силует. Дуже тобі дякую. Каріна, привіт! Добрий ранок, я хотіла щось показати, що я сама зробила. Нічого собі, крута штука. Що це? Для чого це? Сумка спеціально для всякої всячини. Ага, сумка для всякої всячини. Класно звучить. Дуже тобі дякую, що поділилася. І Міша Демченко. Я хочу показати кожу. Та ти ж це вчора показував. Ми ж це все вчора бачили, що ти догори ногами ставав. Молодець, супер. Златославочка? Я хочу показати свого тигрика. А ми бачили твого тигрика, ти вже нам показувала, сонечко. Він ж такий запішки, як ти. Ні, це я просто. Ти просто маленька, так? І тигрик маленький. Але ж половина тебе. Дуже тобі дякую. І Вікулечка, сонечко, слухаємо тебе. Мені сподобалася рухинка. Дуже тобі дякую. Ну що ж, на цій гарній ноті ми маємо закінчувати і приступати до нових занять. Тож, мої любі, давайте прокачали ми сьогодні наше тіло, а далі будемо прокачувати наші творчі і розумові здібності. Тож, до наступних всіх занять. Всім бувайте. Па-па!